Масала, пуер, ройбуш, матча та класичний. Усе це про чай. Його п'ють щодня на всіх континентах люди різного віку та статусу. Чай, окрім того, що тамує спрагу та зігріває, ще й має лікувальну силу. Він знімає втому, підвищує імунітет, а деякі види навіть лікують. Наш наступний сюжет з нагоди Міжнародного дня чаю. Чай виник у стародавньому Китаї. За тамтешнім міфом, напій відкрили випадково. Чайний лист ненароком впав у ємність з окропом, і вийшло смачне пиття. Спочатку чай вживали як ліки, пізніше він став повсякденним напоєм. Популярна тенденція у наш час – трав'яний чай. А холодної пори року попит зростає ще й на ті, що зігрівають. Дуже популярні чаї з трав'яних зборів, там, де є імбир, ромашка, також дуже популярні зараз. З обліпихою чорні чаї або зелені з імбирем та малиною. У давнину китайці називали чай вогнем життя, а у давніх книгах є записи про його здатність лікувати. У ті часи лікарі говорили про 24 лікувальні властивості чаю. Сучасники також поділяють цю думку. У кожному виді певний набір мікроелементів та вітамінів. Проте чай не панацея від хвороб. Вони можуть надавати чи знеболювальну, чи жарознижувальну дію, чи можна навіть дезінтоксикаційну дію отримувати за допомогою використання різних типів чаїв. Є певні речовини, які можна отримати лише використовуючи тваринні чи рослинні жири, чи білки, чи ще щось, для того, щоб отримати повний комплекс для функціонування організму. І ці речовини, вони ніяк не заміняться за допомогою чаю. Регулярне пиття чаю з такими травами, як ромашка, ехінацея, шипшина, малина, допомагає підтримувати здоров'я та зміцнювати імунітет. От трав'яний збір – один із лічебних чайів, коли чоловік простив, дитина, пожилий чоловік, у нього немає противопоказань. Ромашка має антибактеріальні свойства, також шиповник тут є, який також обладає согріваючим і антибактеріальними свойствами. Лаванда, яка допомагає успокоїти отек, зняти, якщо болить горлышко. Також календула, яка благоприятно діє на стінки желудка. Дедалі популярнішими стають чаї з прянощами, як от індійський масала. Кожна спеція, що входить до його складу, позитивно позначається на організмі та навіть покращує життя. Нерідко кажуть, масала – це чай для тіла і душі. Тут хороше кількість спецій – розовий перець, бадьян, гвоздика, цвіточки календули, немножко імбиря. Такий чай має согріваючий ефект. Проте в чаю є речовини, які можуть викликати алергію. Окрім цього, протипоказанням до вживання деяких видів чаю можуть бути ще й хронічні хвороби. Зелений чай, він містить дуже багато кофеїну, хоча це трошки менше, ніж у каві, але все рівно. Чорний чай містить кофеїну ще більше, і люди, які страждають на гіпертонічну хворобу, вони можуть за допомогою цих напоїв спровокувати гіпертонічний криз. Якщо, наприклад, людина страдає від безсоння, то вечірні години краще чаї не використовувати. Холодної пори року лікарі радять вживати чай з чорною смородиною, напої на основі імбиру та класичний чорний чай з лимоном та імбирем або обліпихою. А напередодні новорічних свят можна поєднати приємне з корисним – насолоджуватися мандариновим чаєм. Має дуже приємний мандариновий аромат. Зараз у нього сезон. Запах єлі немножко і мандарінів дає нам чувство праздника. Однак перетворити чай з цілющого на шкідливий може неправильне заварювання. Зелений краще заварювати не більше 5 разів, а чорний – не більше 1. Пити лікарі радять тільки свіжозаварений напій, адже через 20 хвилин деякі речовини починають окислюватись. Ось чому охолоджений чай у пляшках шкідливий. Окрім цього, намагайтеся уникати дешевих сортів. Вони містять барвники та ароматизатори. Обирайте крупнолистовий. Листочки мають бути однорідного кольору та однакового розміру. А що сильніше скручені чаї, то якісніший чай. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».